Генеральная прокуратура Украины возбудила 2 уголовных производства против российских судей и прокуроров, причастных к осуждению украинки Надежды Савченко. Об этом заявил прокурор Генпрокуратуры Владислав Куценко. Также Генпрокуратура готовит международные поручения для вручения подозрения российским прокурорам и судьям, осудившим Савченко на 22 года колонии. Миттєво вчора до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено 2 кримінальних провадження. Перше, за статтею 375, частина 2 Кримінального кодексу України. І вказане кримінальне провадження стосується суддів Донецького міського суду Росії, пов'язаного із винесенням завідомо неправосудного рішення щодо Надії Савченко. Друге кримінальне провадження, внесене вчора нашими колегами до Єдиного реєстру досудових розслідувань, пов'язано з наступними особами: прокурорами Російської Федерації, Генеральної прокуратури Російської Федерації Філіпчуком Павлом, Юношевим Дмитром, Кузнецовим Владиславом. Тут у нас частина 2 статті 372 Кримінального кодексу України. Тобто незаконне притягнення особи до кримінальної відповідальності.